Так. А воно ти звуком пишеш, так? Так. І що ми... Сидіть. І ось якщо нам цар не принесе, ми не вип'ємо, верно, сиді нахуй. А ну йди бутилочку з машини неси быстренько. Іди неси. То треба було ще... Дімка, піти туди-сюди, як він... Запрыгнуть, горе. Давай, давай, мій хороший, давай.